Отже, на цьому занятті ми розглянемо інструментарій трансформації зображення. Для того, щоб працювати з нашим зображенням, нам потрібно додати, наприклад, ось таку фотографію, і ми подивимося, яким чином ми маємо з нею працювати. Ну, По-перше, ми вже розглядали інструментарій трансформації. Наприклад, у нас вже є виділен. Наш хаврашок, наприклад, ось таким чином. А, і перш за все, це команда вільної трансформації, Ctrl-T. Я вам нагадаю, що у нас існує декілька варіацій використання цієї команди: це масштабування, обертання, нахил, викривлення, перспектива. Різноманітні деформації, обертання на відповідні кути та дзеркалення за горизонталлю та вертикаллю. Ці ж саме властивості, ці ж саме команди ми маємо змогу а, отримати, якщо натиснемо правою кнопкою внутрі цього контейнера та побачите, що ці, ці елементи у нас є. Під час використання. А, Масштабування. Я вам нагадую, що ми маємо змогу використовувати пропорційне масштабування, якщо на панелі властивості згори ви встановили затиснути ось цю іконку, зберегти пропорції скрепка. А також ви маєте змогу нахиляти ось таким чином габаритний контейнер, а викривляти за окремий. Крайний кут цього ограничувача, та, наприклад, використовувати функцію перспектива тим чи інакшим методом. Я відзеркалю, наприклад, ще, щоб ви побачили, як це працює, якщо це не бачили. Ну І останній метод, який вам потрібно знати, це перемикання у режим бібліотеки Мереж трансформації. Ось цей елемент перемикає, і ви маєте змогу з бібліотеки обирати площину, за якою можливо деформувати цей об'єкт. У кожній площині є методи вільної трансформації, якщо ви відповідний керуючий елемент будете затискати та зміщувати. Це, по-перше, по-друге, форму. Можливо, змінювати за допомогою панелі властивостей з гори. Це перший елемент, який можливо вручну редагувати, а ці елементи потрібно ось тут змінювати. Так, також ми бачимо, що є можливість, крім заданих форм, використовувати власну форму. А тут ми маємо змогу додавати необхідну. Кількість елементів, наприклад, за горизонталлю або за вертикаллю. Чим більше мережа, тим складніший метод ре редагування та реалігування її можливо використовувати. Відповідним чином, якщо ви будете змінювати містоположення на площині опорних елементів, ви маєте змогу а Отримувати дуже складні трансформації ваших зображень. Ну і наприкінці ми маємо змогу примінити, натиснувши Enter, або відмінити, натиснувши Escape. Відповідно, ці, два, ці дві іконки виконати або відмінити. Я повертаюсь до начального стану, а у нас є можливість використовувати ще. Де декілька команд трансформації, що існують головного меню редагування? Це деформація перспективи. Нам потрібно буде встановити та налаштувати форму перспективи нашого об'єкту. Ця форма. Нам потрібно, якщо ви отримали зображення, що містить деякі ось такі дефекти перспективи. Ну, наприклад, ви сфотографували на мобільний пристрій під якимось невдалим кутом. І ми маємо змогу цей кут виправити. Пемер... Потрібно перемикатись з режиму макету до деформації. На макеті ви маєте змогу задати форму, на деформації ви маєте змогу отримати готовий реф... результат виправлення вашої перспективи. Це ще одна з команд, яка нам доступна в інструментарії редагування трансформацій. Це команда виправлення перспективи. А, а далее ну я скористаюсь еще одним изображением для того чтобы попрацювати. например ось таке у нас вами вами есть изображение а, я выделю фигуру Ми скористаємось маріонеточною деформацією. Ну, так вона назвалась, Puppet Deformation. А у, перегляді, у перекладі, а, вона зараз тут а, існує, деформація гумової сітки. Ну, можна і так назвати. А, Так, я додам ще трохи елементів, щоб більш Зруч... Зручніше вам демонструвати, як вона працює. Деформація гумової сітки при активації розподіляє на ось такі осередочки нашу виділену а, частину зображення. Після того ми маємо змогу встановити рухливі опорні точки, тобто точки згібів у наших суглобах, по-перше, та у міс... місцях, які а, будуть потребувати. Згибав. Також за ось ці точки ми маємо змогу змінювати місце положення наших елементів. так чи інакше. Отже, цей метод трансформації нам може знадобитись, якщо нам буде потрібно якимось чином змінювати положення. Плоских двовимирних персонажей, можливо, це рисовані персонажі і щось, щось, можливо, використовувати для анімації. А, ну, а вже ж ви бачите, що це не панацея, але це вже щось. Який минус а, у такого методу? Наприклад, а, у нас є а, після того, як ви а, застосуєте цю команду, ви побачите ось тут що а, у нас немає можливості ще раз коригуватись, <кхи> немає можливості ще раз використовувати це поділення. Нам прийдеться заново розробляти виділення, заново нам прийдеться активувати команду. І нам Прийдеться встановлювати ці опорні елементи теж заново. І кожен раз це така незручність при праці з цим методом деформації. А отже, це ще один метод деформування, який ми маємо змогу знайти на вкладенці пунктів меню редагування. Також. Нам потрібно а, ще наступне знати, наприклад, у нас є інше зображення, у нас є зображення нашого хавражка. Наприклад, ось такого. І ми а, потребуємо того, щоб а, Вільно трансформувати якимось частину нашого зображення. А, оскільки той інструментарій дош, досить невеликий, а у нас є можливості обмеження цього інструментарію розширювати за допомогою встановлення додаткових плагінів. Ці плагіни мають назву Photoshop і фільтри. І ці фільтри є класична бібліотека фільтрів, яка існує у кожної версії фотошопу. І один із дуже професійних фільтрів для трансформації: це фільтр, який має назву Liquify, який має назву пластика, який має назву Рідина, наприклад, у різних перекладах, різних версій даного додатку. Отже, що собою являє цей фільтр? Ну, По-перше, ми з вами бачимо, що у нього є. Окреме окно налаштувань, окреме окно праці, яке містить ліворуч панель інструментальну, праворуч панель налаштувань ваших інструментів. Наприклад, інструмент деформація Вона працює на базі пензлів. Більшість, більша частка інструментарію Photoshop працює на базі пензлів. Пензлі ми вже розбирали протягом нашого курсу. Отже. А у нас є базові параметри це розмір пензля. Це параметр далі, а яким чином працює інтенсивність цього пензлю. Тобто, ось таким чином можливо користуватись на максимальної інтенсивності 100%, та на мінімальної інтенсивності, ви бачите, трохи-потрохи трохи змінюються а, ці елементи. Отже, я обертаю, повертаю. Повернаю, повертаю 100% це саме. налаштування інтенсивності праці цього інструмента і натискаю кнопку відновити все, щоб повернути а, до начального стану наше зображення. За потреби ви маєте змогу трохи змінити, наприклад, ось ці а, налаштування прически, змінити за потребу а, налаштування нашої посмішки. Наприклад, якось ось от додати цей елемент. Наприклад, таким ось чином. Це інструмент деформація. А далі у нас є інструмент реконструктор. Наприклад, я зроблю цей зроблю ось такі штукенці з цієї сторони. Інструмент реконструктор це ручний. Метод повертання до начального стану наших елементів, які ми деформу деформували. Якщо ви а, деформуєте ці елементи у якихось окремих частках, окремі частки ви можете обернути до начального стану, а деякі можете а, оставити такими, які вони є на даному етапі. А, і Інструмент згладжування. Дещо працює він м'якіше. Далі у нас є інструмент, який має назву скручування з годинковою стрілкою. При натисканні у нас все, що в цей пензель попадає, буде за годинниковою стрілкою, відповідно, ось таким чином закручуватись. Я натисну відміню останню дію. Ctrl-Z. І далі розглянемо наступний інструмент інструмент втягування. Наприклад, вам потрібно трохи зменшити животик на вашій талії, щоб ви були більш струмки. І наступний інструмент теж нам допоможе підкреслити красу жіночих очей. Наприклад, ось таким чином. Тобто ці інструменти ну, дуже гарно допомагають. Трансформація наших об'єктів. Інструмент останній, який тут передостанній, це інструмент суміщення пікселів, як воду у вступі, можливо, все ось так от тут товкти. Інструментом повернення ми маємо якісь відповідні частини повернути до реального стану. А, і а, у нас є ще ось тут. Інструментарій-заморозки. Наприклад, нам потрібно ось цю частину оставити нерухомою, а ми скористаємось, наприклад, усім іншим для того, щоб е, інші елементи були трансформовані. Отже, інструмент заморозки він залишає нетронутими ці е, замасковані частини зображення. Е, відмикаємо від. Так, щось я не бачу курсора. Так. Далі ми інструмент, який має обратну дію, розморозк-заморозку. Я повертаю в начальний стан. І останній інструмент, який тут є, було нещодавно додано. Ну, відносно нещодавно це інструмент коригування обличчя. Але в даному випадку, чомусь наш інструмент каже, що. Обличчя не виявлено в даному зображенні. Отже, ми спробуємо скористатись іншим зображенням, наприклад, ось цим зображенням і скористаємось фільтром пластика для того, щоб подивитись, чи буде працювати він. Так, ви бачите, що цим інструментом вже було обізнано. Знаходження обличчя на зображенні. Тобто, це свого роду нейромережа, яка аналізує зображення, знаходить на зображенні обличчя за е, певним алгоритмом, і далі ви маєте змогу, наприклад, за допомогою маніпулятора здійснювати деякі е, трансформації е, цього обличчя форми та таке інше. Посмішка тут. Бачите. А, ви бачите, що на панелі властивості цього інструменту налаштування нейромережі поділене на відповідні елементи. Тобто є очі, де ви маєте змогу розмір очей міняти. При тому ви бачите, що нейромережа вона розпізнає обидва ока окремо і дає можливість відповідно до цього регулювати окремо ці. Властивості для кожного з оків. Нахил та таке інше. Далі у нас є ніс, і позиціювання його теж можливо, і його параметри дещо змінювати. Розмір рота та наявність чи відсутність посмішки. Ви бачите, що можливо додавати в обидві сторони і зменшувати. В мінус і збільшувати в позитивну частку. А, обличчя, форма обличчя змінюється відповідними повзунками, або за допомогою мишки на зображенні відповідно до ось цих елементів керування. Отже, ми розглянули ще інструментарій а, фільтрів. І У фільтрів є така властивість, якщо ви його застосували з налаштуваннями певними, їх, цей фільтр з цими налаштуваннями можливо застосувати ще раз. Це кнопка визиває ще раз. Застосування того ж самого фільтру. І це можна робити нескінченно, і ви бачите, що ми отримуємо ось таку пластикову голову в результаті взаємодії із цим фільтром. Також є інші методи трансформацій які можливо використовувати ну, в залежності від версії фотошопа, бачите є Вкладенця, що містить а, спеціальні фільтри деформації, зигзаги, нахили, а, хвилі та таке інше. Кожен із цих фільтрів містить окно попереднього перегляду і частіше за все містить інтенсивність, налаштування інтенсивності цього фільтра. Ось за декілька кроків ми зробили, наприклад, ось так, таке зображення. Отже, більш детально ви маєте змогу ознайомитись з цими фільтрами, та, з безкоштовними фільтрами Google для фотографів, або ще якимись додатковими елементами сторонніх виробників, які можливо встановити. Якщо ви їх повстановлюєте, відповідні пункти у вас будуть додані до фільтрів. Ми зараз бачимо. Без сторонніх фільтрів версію 2023 року Photoshop. Таким чином, цього буде достатньо для того, щоб ми мали виконувати наші завдання.